Слава Україні! Посадовці Дніпровської міськради привласнили 34 мільйони гривень. На Ізяславщині сьогодні прощаються із захисником, якого вважали зниклим безвісти. Хмельниччина – лідер по скаргам на МСЕК. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Франція доставить Україні винищувачі «Міраж-2000». Відбудеться це у першому кварталі 2025 року, повідомив міністр оборони країни Себастьян Локруньо. Вони будуть оснащені новою технікою – ракетами повітря-земля та системами РЕБ. Підготовка українських пілотів та механіків триває. Нацполіція викрила посадовців Дніпровської міськради у привласненні 34 мільйонів гривень на закупівлі СММ-послуг. Відповідну суму привласнили троє місцевих рекламних агенцій, які діяли у співпраці з посадовцями міськради. Оборудка полягала у тому, що тендери на СММ-рекламу та висвітлення діяльності Дніпровської міськради вигравали свої підприємці. Впродовж року вони привласнили майже третину зі 123 мільйонів гривень, які міськрада заклала на власну популяризацію. 10 учасникам оборудки повідомлено про підозру. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Ізяславщині попрощаються із захисником, якого вважали зниклим безвісти. Трагічна звістка про загибель олійника Олега Володимировича надійшла з Плужненської громади Шепетівського району. Стрілець оперативного призначення Західного ОТО Національної гвардії України загинув 1 червня цього року під час виконання бойового завдання і стримування військової агресії зі сторони Російської Федерації на території Запоріжжя. Чоловік був жителем села Плужне. Сьогодні з героєм попрощались у рідному селі. Йому навіки 48. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині розшукують зниклу жінку, 42-річну Лесю Ангелюк з Теофіполя. Ще 24 серпня вона вийшла з дому посеред білого дня і не повернулась. Рідні розповідають, що при собі мала дорожню сумку з речами, документів чи телефону з нею не було. Останні перехожі бачили, як жінка сідала в автобус у напрямку Хмельницького. Однак це було ще у серпні. Після того жодної інформації про її місце знаходження немає. Зникла Леся Ангелюк була одягнена в світлі штани та світлу футболку. На талії була зав'язана кофта, з собою мала валізу, без документів та телефону, рухалась у напрямку Хмельницького. Якщо маєте будь-яку інформацію про місце знаходження жінки, одразу телефонуйте 102. Хмельницька область завжди була лідером по скаргах на МСЕК, про це повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я. Заступник міністра Сергій Дубров заявив, що цю інформацію вони передають керівникам департаментів охорони здоров'я, але заходів вжито не було. Також він заявив, що МОЗ не може вплинути на це, бо голова МСЕК призначає облрада. В міністерстві ініціюватимуть зміни до нормативно-правових актів, щоб таких інцидентів не було. Мешканка Кам'янеччини отруїлась грибами, ймовірно, через неправильне приготування. Про це повідомляє прес-служба Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Як зазначає, 61-річна жінка їла сироїжки та маремухи, а за кілька годин їй стало погано. З'ясувалось, що гриби жителька Кам'янець-Подільського району вживала без відварювання, а просто посмажила, чого робити не можна. Тож вечора жінку ушпиталили до реанімації. Вранці 7 жовтня жінку перевели до терапевтичного відділення. Медики кажуть, що завдяки тому, що потерпіла звернулася вчасно, її життя вдалося врятувати. У Центрі профілактики хвороб нагадали, що з початку року від отруєння грибами постраждали ще 3 людини. Усі випадки стались у Кам'янець-Подільському районі і були пов'язані з маремухою – мухомором червоніючим. Додали, що цьогоріч у Хмельницькій області, на щастя, летальних випадків внаслідок отруєння грибами не було. Будьте уважні та обережні, бережіть своє здоров'я та життя. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Наша команда працює для того, аби ви дізнавались найактуальніші новини нашого краю та країни. До зустрічі. На все добре.